Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі ми говоримо про те, так, взагалі, про діяльність громадської організації «Мартін Клуб» та цієї команди. Вони евакуюють людей, шукають безпечні прихистки та повертають, власне, до життя, реабілітують або ж транспортують тим, кому це потрібно, далі на Західну Україну або за кордон. Власне, про це сьогодні ми говоримо з керівницею громадської організації «Мартін Клуб» Вікторією Федотовою та волонтеркою та журналісткою Ольгою Владимировою. Я доброго вас вітаю. Вітаю. Вікторія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію. Вона дуже відома в Дніпрі вже не один рік. Як наразі діяльність її змінилася після 24 лютого? Ну, звичайно, все життя у людей змінилося після 24 лютого, і життя нашої організації також. Як і в 2014 році, діапазон допомоги людям в нас дуже розширився. Якщо раніше ми орієнтувалися на допомогу дітям, і тільки на допомогу дітям, і жінкам, мамам, то зараз у нас є і допомога для літніх людей, і допомога для будь-кого, хто потерпає від війни, тобто для широкого кола населення. От, так, ви праві, ми приймаємо, евакуюємо, привозимо, годуємо, надаємо допомогу ліками. Тобто ту допомогу, якої потребують зараз, наразі, та чи інша особа, людина, будь-то дитина або хтось інший. Коли ви людину так приймаєте, яку допомогу ви їй саме надаєте? Наприклад, це пенсіонер, там, лежачий або сидячий, ну, Широке коло допомоги, насправді. Якщо люди приїздять в Дніпро, по-різному буває. Буває люди, у яких є якийсь прихисток, є гроші, їм потрібна тільки психологічна допомога. Бо цей вигляд допомоги, він потрібен зараз, ну, наразі всім, хто їде з війни. От. Або хто знаходиться тут і весь час чує сирени. Якщо це людина, у якої, ну, буває так, що приїхала в капцях людина, тобто немає нічого, ну, зовсім нічого, тоді ми дивимося на те, де вона оселилася. Якщо їй є де оселитися, ми розуміємо, яким чином влаштувати їй простір, в якому вона зараз є, зробити його більш комфортнішим. Ми не можемо надавати кожному, ну, VIP-умови, так? Іноді це буває спортивний зал в школі. Але якщо ми бачимо, що людина лежить і спить вночі на такій простиночці, то ми дивимося і розуміємо, яким чином ми можемо знайти для неї матраси, подушку і ковдру. Ну, тобто, от таким чином. Якщо є потреба в чомусь іншому, то ми це інше намагаємось знайти. Також є системна така допомога в нас продуктами харчування. Ну, це роблять наразі всі волонтери, хто зараз є в Дніпрі, хто якусь гуманітарну діяльність виконує. У всіх є їжа, і вона буде на часі ще довго. Тобто люди будуть їхати, і люди не мають ресурсів для того, щоб, ну, просто їсти зараз. Тому це дуже важливий вид допомоги. Також в нас є домовленість з клінікою, з медичною сімейною практикою Зеленою Кондратенко. В нас є домовленість про те, що вона допомагає як лікарка тим, хто потребує на це. Буває різні випадки, коли людина поїхала і там гостре загострення або гострий стан медичний такий, так? І треба, щоб хтось дав направлення, то пані Олена нам дуже допомагає з цим, вона скеровує, яким чином допомогти цій людині. Є люди з онко, яким потрібно продовжувати або починати, ну, лікування, так? І, ну, от наші лікарі, які з нами партнерствують, вони говорять, що ми маємо зробити, куди привезти людину, яким чином їй допомогти. Ну, тобто це може бути дуже-дуже різна допомога. І всьому цьому допомагає гуртування. Зараз феномен України в тому, що ми гуртуємось. Власне, про гуртування я бачила на Фейсбуці, що ваша організація наразі об'єдналася з іншими організаціями, у вас така склалася ціла команда. Будь ласка, розкажіть про це. Так, в нас є колаборація з п'яти організацій наразі зараз. «Мартін Клуб» – наша організація, пані Патронеса – це мережа протидії домашньому насильству, дніпровська мережа. «Восток СОС» – Дніпро, зараз є така команда «Восток СОС» – Дніпро. Вони є в Ужгороді, і присутність цієї організації є у всій Україні, в Дніпрі також є. І це вони також частина нашої команди. От «Форпост» – здебільшого це допомога психологічна, лікарі допомагають людям. От, і безпосередньо культура медіальна, це дніпровська також організація.
на базі якої ми зараз об'єдналися, і час від часу робимо, от, до речі, сьогодні ми робимо таку театральну виставу для дітей-переселенців, саме в культурі медіальній, в ДІСІ. Сьогодні о 12:00, до речі, приходьте, приводьте дітей, це буде такий захід відкритий. Зрозуміло. Пані Ольга, тепер прийдемо до вас. Ми насправді всі, ну, ми з вами то розуміємо, що евакуація досі триває, і кожного дня в Дніпро приїжджають люди, і зараз вони там є так маломобільні групи населення, як називають, що зараз вони важчі, аніж ті перші. Однак багато людей навпаки міркує, що це скінчилося, і вже можна спокійно пити каву у садочку і не турбуватися про це. Тож, будь ласка, розкажіть, що відбувається кожного вечора на вокзалі, коли приїжджає евакуаційний потяг зі сходу. Ну, до речі, пані Вікторія сказала про гуртування, і знов, коли ми говоримо про евакуацію, знов гуртування, це працює. Дуже важливо, які люди, наскільки професійні, наскільки емпатичні, наскільки уважні на кожному етапі. Так? Бо є люди, які приймають дзвінки в Ужгороді, наприклад, і складають списки. Вони їх передають, ці списки передають координаторам. Є люди в Покрові, наприклад, так, які приймають людей з Лиману, з Краматорська, з Авдіївки, тобто їх перевозять. Дуже ризикована, до речі, робота у тих водіїв, які вивозять людей з небезпечних територій. Про це взагалі варто окремої історії, окремої розповіді. Я сподіваюся, що це все попереду. Тобто важливо, який водій, наскільки він навчений, наскільки він вміє, наскільки він розуміє, що йому самому потрібно, як йому вижити для того, щоб йому врятувати людей. Для цього в команді був дуже такий класний тренінг, кількаденний, власне, для таких водіїв. Їх навчали до медичній допомозі, їх навчали особливостям евакуації, бо евакуація може бути з-під завалів, евакуація може бути з таких місць, де не можна взагалі, де нема адреси, скажімо так, або нема вже будинку, це можуть бути підвали якісь, це може бути хатина, якої нема там на карті, а ми знаємо, що там десь бабуся і там два коти, наприклад, або там ще з нею якийсь там паралізований чоловік може бути. Тобто, взагалі, дуже, дуже важливо не оминути такі моменти. Так? Далі дуже важливо зібрати інформацію. І професійні координатори, зараз у нас є така людина в Покрові, яка збирає інформацію, адреси, телефони, діагнози. До речі, також Вікторія сказала, що нам допомагають лікарі, і ми просто тішимося, наскільки класно працює система сімейних лікарів. Якщо людина задекларована була на своїй території, то за законами військового часу вона має право отримати направлення електронне в будь-якому місті взагалі. Так? І це супер працює, тому що ми відкриваємо, ми бачимо навіть якісь там рекомендації інших лікарів. От у нас зараз є історія, вона ще в процесі. У нас є жінка на окупованій території, так, де вона, Віка, підкажи, вагітна. Так, і їй треба дистанційно. Де? Волновасі, так. Вона зараз не може виїхати, наприклад. Так. І лікарі, які є тут, які також з тих територій, вони її знають, вони продовжують вести її справу. Так. Вони допомагають дистанційно. Це взагалі унікальна така історія. Ну, я думаю, що, можливо, вона не унікальна, просто ми ще не все знаємо про них. Отже, на всіх етапах дуже важливо, щоб були такі сконцентровані фахові люди. Можливо, вони не займалися цим до війни, і, скоріш за все, вони цим не займалися. Дуже допомагає «Укрзалізниця». Все, що можна зробити для людей, спецвагони, видача фінансової допомоги, просто у вагоні, знов таки, медична допомога. Все це вони роблять, все це організовано, ми також з ними спілкуємося, ми контачуємо. Далі ми приймаємо їх в Дніпрі, на вокзалі кожного вечора ми одних людей відвозимо із центру людей з інвалідністю на потяг саджаємо, і треба ще всіх
завантажити відповідно до їхніх потреб. Нам допомагає ще така організація «Спасемо Україну», так вона називається, так, церковна організація, у них є швидкі, у них є класні хлопці, які все це роблять, вони цих бабусь як пір'їночки на ручках заносять дуже обережно, бо там є і перелом шийки стегна, є перелом хребця, є свіжий інсульт, ну, все, що завгодно може бути, це можуть бути люди 60+, до 99. У нас був випадок, коли вивозили до Хусту 99-річну бабцю своїми ногами, в своєму розумі. Дуже така активна пані була. Ну, насправді це рідкість, така активність, тому що переважно це люди зморені, люди, які останній місяць не доїдали, люди, які мають складні діагнози, і ці діагнози загострюються. До речі, можу сказати, що дуже багато випадків свіжих інсультів приїжджає. Це чоловіки, як правило. Я думаю, що це, ну, вплив стресу в тому числі. Тому що от буквально позавчора і вчора у нас є дві людини, в яких інсульт стався тиждень тому. Тобто це свіжі випадки. Це треба одразу в лікарню, є домовленості у нас. З НСЗУ ми співпрацюємо, Наталія Юрівна Будяк нам допомагає. Кожного вечора вона питає, хто їде, давайте, ми вже готові. Жодна лікарня не відмовила. Вони іноді перенаправляють потім, якщо вони розуміють, що це не профільний. Так, от у нас був випадок з лікарнею М'ячнікова, коли нам треба було швидко. Ми не знали про ту людину, що їде, про її особливості, але у неї був свіжий перелом. І ми просто відвезли в приймальне лікарні М'ячнікова, і пан Олександр Толубаєв сказав, у нас нема ліжок для таких людей, але вона у нас переночує, ми перенаправимо. Тобто дуже людяно, дуже індивідуально всі підходять, і це просто супер. От не можу жодного негативу сказати ні про кого. Волонтери також кажуть, що наразі стало важче допомагати. Ота емоційна хвиля, яка була перший місяць, вона потрохи згасає. Чи важко наразі зараз задовольняти всі потреби, ну, як мінімум, так, фінансові? Тобто, з боку інших людей, да, які готові допомагати? Просто прості донати від людей, або ж компанії, які мають співпрацювати, ну, мають, вибачайте, які бажають співпрацювати з волонтерами та надавати хоч якусь допомогу. Ну, гроші закінчуються, грошей не стає більше, і зарплати не у всіх є. Тобто, якщо ми говоримо про звичайних пересічних людей, які готові допомагати там 50 гривнями чи там більшими сумами, так, їм складніше, вони хочуть. Вони часто приходять, пропонують допомогу фізичну, там щось розсортувати, когось помити, когось там перекласти. Це також важливо. Ну, щодо донорів крупних, Вікторія скаже краще. Ну, наразі, так, ресурси скінченні на планеті Земля, тому і у нас ресурси, вони будуть скінчуватись. І важливо, щоб ресурси, які є в нашому серці, не скінчилися. А для того, щоб це ставалося, ми маємо бути, ну, залишатися людьми просто. От. А гроші, так, нам дуже-дуже-дуже зараз допомагають, ну, весь світ допомагає, ви, мабуть, знаєте. До речі, ми відкрили от кризовий хаб, де людям надають допомогу. За рахунок ПРООН і за рахунок податків людей з Європи, EU. От. І в нас дуже багато донорів, які є великі, ну, великі такі структури, які, ну, як правило, не українські. Вони бачать нашу біду і вони допомагають. І будуть допомагати і надалі. Але без наших рук ніяка допомога не буде якісною. А якщо наші руки почнуть опускатися, або якщо ми почнемо звинувачувати людей, які поїхали, чому ви сюди приїхали, і що ви хочете те, хочете це. Тобто, ну, от в нашому хабі в нас прийнято до людей, які ВПО, відноситися як до гостей. Тобто, як ми приходимо в ресторани, і до нас відносяться як, для, ну, як до гостей, тому ми прийдемо ще раз в цей ресторан. Таке ж саме, ну, такий бізнес-підхід. Ми намагаємося в себе втілювати. Люди, які до нас приходять, вони не користувачі наших послуг, вони гості. І ми намагаємося запитувати про те, які ще є потреби. Не тільки давати там пакет з їжею, а розуміти, що це соціальна робота, що ці люди нікуди не подінуться, вони залишаться в нашому місті. І ми маємо включатися вже зараз, наразі, сьогодні, професійно, як соціальні працівники, або психологи, або медики. І розуміти, що з цими людьми далі.
Є таке хороше слово, насправді не варто його соромитися, це сервіс. Те, що ми надаємо людям, власне, це сервіс. Те, що ми чекаємо по відношенню до себе, це зручності. Зручна постіль, ліжко, нормальна їжа, смачна, добре приготована. Знаєте, так, не на тобі, Боже, що мені не гоже. Не варто думати, що людям з евакуації можна дати будь-що. Ну, їм треба дати таке, як і собі. І тому от слово «сервіс», як на мене, воно як найкраще відповідає тому, що ми робимо, бо ми надаємо, ну, власне, послуги. Те, що вони, можливо, в мирний час надавали б нам десь в своєму місті. Ну, так могло б бути справді. І це про життя. Взагалі люди, які їдуть попри все, це про життя. От остання історія, яка мене так зачепила, це чоловік паралізований, який лежить вже 11 років, за словами його жінки. Власне, його жінка. І собака, вівчарка, барон. Оце вони втрьох. Сина в них вбили в Авдіївці кілька тижнів тому. Ну, люди, які не хочуть жити, вони не потягнуть паралізованого діда чи собаку кудись. Ну, це складно. Вони розуміють, що це складно, і куди їм дітися, і хто їх прийме. Але вони сідають і їдуть. Це говорить про те, що вони хочуть жити. І наша справа – підтримати їх в цьому бажанні і забезпечити, щоб воно не згасло. Я так думаю. Власне, реквізити Мартін-клубу та громадської організації будуть сьогодні в статті на сайті Open News. У нас трохи часу ще лишилося, буквально там 3 хвилинки. Пані Ольга, вас ще хотіла запитати. Ви також комунікаційниця Мартін-клубу та, власне, відома журналістка у Дніпрі. Наскільки важливо ці історії документувати, фільмувати, записувати, розказувати? Це просто потрібно робити, тому що коли війна скінчиться, вона таки скінчиться, ми просто погрязнемо, потонемо в купі неточностей якихось, так, ми будемо відновлювати це, десь щось буде емоційне, десь щось буде нечесне, там, неправильне, воно там обросте якимись там непотрібними деталями. Ну і, до речі, багато речей просто буде важко відновити, тому що, ну, пам'ять людей, вона захищається, і негатив вона, певне, відторгає, і якісь, можливо, там фантазії, да, там, нашаруються на цю історію. І, але ж ми хочемо розплати якоїсь за злочини, так? І ми маємо зібрати те, що ми зможемо пред'явити в суді, в Гаазькому суді, в якомусь там іншому, там, можливо, в Європейському суді. Тобто це треба робити зараз, це треба робити ретельно, фахово. І ми звертаємось до людей, які знають такі випадки, які самі є жертвами таких злочинів. Ну, я думаю, що всі люди, які їдуть з окупованих територій, вони є тією чи іншою мірою такими жертвами. Щоб вони не боялися, не соромилися, є спеціалісти, які цим займаються, є прокуратура, є Служба безпеки України, яка контролює також ці опитування і також знає про них. І треба розуміти, що справді це важливо. Дуже дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Вікторія Федотова, керівниця громадської організації «Мартін Клуб», та Ольга Володимирова, волонтерка та журналістка. Говорили про діяльність громадської організації «Мартін Клуб» та, власне, інших волонтерів. Наразі вони об'єдналися для того, аби евакуювати людей, шукати їм безпечні прихистки, повертати до життя, надавати психологічну допомогу, навіть юридичну, там, продуктами, просто від А до Я. Не будьте осторонь, ще раз повторюю, реквізити волонтерської організації сьогодні будуть на нашому сайті. Дякую, що були з нами. До побачення.